працювати. В яких сферах людської діяльності ми користуємося мовою? Які функції мови? Добре, продовжуйте, будь ласка, відповідь, Славі. Людина спілкується з іншими людьми, своїми товаришами. Якби не було мови, то людина була одинокою, самітньою істотою. Так, знаннями поділитися. Дивись, я давно тобі вже, місяці два вибою. Ти просто молодець, мене виростає крима, Женя. Коли я слухаю, то молодець себе. Є книжки, щоб передати інформацію майбутнім поколінням. Так. Хто доповнила? Віньонко Костя, будь ласка. Ще для чого потрібна мова? Ви ж ми говорили, спочатку було слово, але сьогодні ми говоримо про значення. Мова визначає людей, може. За допомогою мови написано багато літературних творів, які, прочитаючи яких, ми можемо, читаючи які, ми можемо дізнатися, які риси характеру потрібно підкреслювати в своїх діях. Можливо, в собі виховувати. Так, виховувати. А які навпаки треба придушувати, щоб не заважати. Краще сказати, самовдосконалюватися, правда? Так. Так, самовдосконалюватися. Так. Хто доповнює це в нашому житті? Добре, ще для чого? Ще для чого? Можливо, Сандрина, коли у людини якесь горе, то її близька людина може підтримати її словом, теплими словами. І як це горе якби минає. Це more expensive, but they're trendier than jeans. Earrings are wear bright cotton dresses and colorful ties. Jackets, white shirts, and are also in. Не стесняйся. The ambition is not to be rich and famous. I want to be an actress, not a star, she says. Christine does not like typical glamorous Hollywood films. To reach it, play Wednesday. She is horrible. Обращалась. In the film I stole, Christina Ricci plays Wednesday, an angry and unhappy teenager. She lives in New York with her boyfriend Matthew and two cats, Virgil and Brad. She likes watch TV. To watch TV, cooking, and go. And go with your friends. Go out with your friends.